Слава нації, пані та панове, рада вас бачити. Щиро дякуємо вам за підтримку нашого каналу, за те, що ви так активно вподобайки ставите, за те, що ви так активно надсилаєте нам пожертви, за те, що ви так активно ширите нашу інформацію. Як завжди, розпочинаю нашу розмову із дуже сумного, але такого, що нас мобілізує і робить непохитним. Вічна пам'ять всім полеглим героям за цей час, вічна помста ворогу. Особливо хочу звернути увагу на те, що Сила Свободи, батальйон Сила Свободи втратила свого героя Сергія Кращенка, який загинув, виконуючи свій обов'язок за дуже трагічних обставин. Мав всього-навсього 23 роки. Кожне втрачене життя – це насправді стимул для нас надпотужно працювати і втілювати в життя високу ідею нашої української самостійності. Сьогодні поговоримо на тему, яку ми вже з вами неодноразово порушували. Це тема релігійна. Стосується вона очільника католицької церкви. Чому я вкотре порушую цю тему? Тому що релігійні інституції другі за впливом на свідомість людини. Перша за впливом сьогодні і за підтримкою сьогодні – це Збройні Сили України, а друга інституція – це, звичайно, церковники. Тому нам дуже важливо розуміти, що боротьба відбувається не лише на нулі, з допомогою зброї, чи через її відсутність вона триває саме так, як би нам не дуже хотілося, а друга боротьба триває в запіллі. І в запіллі ця боротьба триває за душу людини. Тому Папа Серіал триває. Ми знаємо з інформації, що нещодавно відбувся синод у Римі, у якому взяли участь і українські греко-католицькі єпископи, тобто ті, які представляють одну із гілок української церкви, тої української церкви, яка колись врятувала нас від глобалізаційних тенденцій, врятувала нас від ополячення і врятувала нас від колосальної кризи православ'я. Тобто унія 1596 року стала надважливим проєктом вестернізації українців. І українці в процесі цієї вестернізації довели, як можна зберігати свою ідентичність навіть тоді, коли немає держави. Тому, шановне панство, я почну свою розмову на цю тему і аналіз звернень очільників греко-католицької церкви і аналіз слів папи від виступу представника папської влади, а саме державного секретаріату, з нагоди щорічного зібрання синоду. Кілька важливих речей, які для нас знакові ідеологічно. А ідеологія – це все. Не гроші – все. А ідеологія – все. Гроші самі собою не працюють. Гроші завжди працюють задля втілення якихось цінностей. Ці цінності можуть бути абсолютно безцінні, але вони все одно є системою цінностей, які вимірюються тими чи тими грошовими одиницями. А Ватиканові, напевно, грошових одиниць не бракує. Так от, кілька речей, на яких я хочу наголосити, щоб ви, можливо, застановилися над тими глибинними релігійними контекстами і підтекстами, які панують у світі. Отже, що каже керівник, один із керівників чи представник керівників державного секретаріату у Римі? Каже він таку цікаву річ, цитує очільника Української греко-католицької церкви Святослава Шевчука. І цитує ось таке, витягуючи із інтерв'ю Шевчука Главкомові ще за 23 червня. Як на мене, ця цитата дуже знакова, надзвичайно важлива, і вона абсолютно лягає, ну, скажімо, на світогляд моїх святих батьків, які передали мені особливий пієтет перед Українською греко-католицькою церквою. Так-так, особливий пієтет. І він зі мною зостається. Отже, що цитує цей представник державного секретаріату? Для нас, католиків, це він цитує Шевчука, для нас, католиків, папа, апостольський престол – це не політика.
неінформаційний компонент. Це конкретний вираз самої природи Христової Церкви. Тобто, це конкретний вираз самої природи Христової Церкви, як цілісної церкви, як єдиноначалля. Чи не так? Так. Ми ж дуже любимо казати, що Бог один. І, до речі, ці, які ходять до Московського патріархату, постійно до цього апелюють. Далі. Ми католики не тому, що папою є Франциск. Ми католики не тому, що папа правильно чи неправильно висловлюється з міжнародних питань. Ми католики, а далі йде дуже важливо, бо віримо, що апостол Петро з колегією апостолів і наступники апостола Петра відіграють особливу роль у церкві. Ти, Петро, скала, я на тобі збудую свою церкву. Пам'ятаєте цей вислів Ісуса Христа? За єдність нашої церкви з наступником Петра, слушно каже очільник Української греко-католицької церкви, ми заплатили вкрай високу ціну. Заплатили своєю кров'ю, століттями переслідувань і страждань наших мучеників та ісповідників віри. Це той варіант, панове, коли я абсолютно погоджуюся з кожним словом очільника Української греко-католицької церкви. Тобто ідеологічно все правильно. Не важить, хто очолює Римську церкву. Важить сама ідея єдиноцерковності. Є і інший погляд. Той інший погляд, який обстоював, скажімо, митрополит Іван Огієнко, який наполягав на тому, що коли дух зійшов на апостолів, вони заговорили різними мовами, це зелені свята, якщо говорити народною мовою, і так розпочалися національні церкви. І це надважливо, аби була національна церква. Отже, ми маємо таких два трактування. Одне трактування – цитату, яку я вам щойно запропонувала, і друге трактування також абсолютно переконливе. Але ця цитата Шевчука, звісно, має ідеалістичний характер, а життя, насправді, підтверджує нам щось зовсім інше, що церква була, є і буде найполітичнішою структурою. Пригадуєте, шановне панство, що до часів реформації існувала така фразеологічна думка, що чия церква, того і влада. Ми потім перефразували цю думку латинську, і звучить вона сьогодні так: чия мова, того і влада. А первісно воно звучало: чия релігія, того і влада. Відбулася трансформація цієї тези. Але рухаємося далі за тим текстом. Дуже важливо, що представник Риму згадав на тому, згадав двох священників, редемптористів, це греко-католики, це дуже цікавий ордер редемптористів, з Бердянська. А саме отця Івана Левицького і отця Богдана Гелету. Вони зникли після їхнього арешту в листопаді 2022 року. І речі тих героїв сьогоднішнього дня, героїв-священників, очільник Української греко-католицької церкви подарував папі. Я дуже мало маю сподівань, що папу це якимсь способом зворушило. Але сам той факт, що на це звернули увагу, це також дуже важливо. І, звісно, ми апелювали, щоб церква всіма можливими методами вплинула, аби ці священники вийшли із московського полону. Очевидно, церква не дуже активно впливає, тому що священники в полоні залишаються. І ще одна теза, з якою я вже, шановне панство, не погоджуюся. Порівняно із попередньою тезою, вилученою з інтерв'ю Шевчука. Про що йдеться? Йдеться про таке, що на останньому синоді минулого року було проголошено гасло. Гасло звучить так. Подумайте над тим гаслом і наскільки це гасло ми можемо застосовувати в час страшної, дикої, варварської, терористичної війни. Гасло звучить так. Перемагати зло добром. Може мені пояснити хтось з авторів того гасла, який це має вигляд на практиці? До тебе в спальню влітає ракета. До тебе прилетіло зло. Як ти маєш на це реагувати?
з допомогою добра. Ти маєш широко відчинити двері, ти маєш запросити ще одну ракету, ти маєш впасти на коліна і молитися за того, хто тобі цю ракету запустив в спальню. Так це означає перемагати зло добром? Чи це інтерпретація Біблії на свій лад, аби втихомирити українців? Зло треба знищувати. Можу вам нагадати вислів Ісуса Христа, який казав, що я не з миром прийшов, я з мечем прийшов. З мечем на що? З мечем на зло. Тобто, в той час, коли Московська церква закликає до абсолютної повної мобілізації всіх на війну з Україною, церква католицька закликає на зло відповідати добром. В той час, коли московити виховують своїх дітей на вовків, нам пропонують модель овечок у всій системі освіти. Нам пропонують проєкт глобальної освіти, де нема місця для національної культури, де є місце лише передусім для англійської мови і чужих мов, а для української – для залишковим принципом. То на кого працюють такі посили? Далі. Ще одна думка у цьому виступі – справедливе мирне врегулювання конфлікту. Мирне врегулювання конфлікту після того, коли вбито сотні тисяч українців. Після того це називається конфлікт? Мирне врегулювання? Чи мала би прозвучати підтримка українцям в їхній перемозі над ворогом? Чи церковні діячі забули, що слова потрібні для того, щоб правильно називати речі? Що слова не є для того, щоб за ними ховати свої застрашені і сполохані думки? Не треба брехати. Чи нагадати вам знову, як Ісус Христос у своїй нагірній проповіді сказав дуже чітко, що є лише два слова в тому світі: слово так і слово ні. А все, що поміж ними, від лукавого. То чого ж це церковники стають рупорами лукавства? А як же ж інакше це зрозуміти? Коли війна Московії проти України названа конфліктом. І далі нам пропонують справедливе мирне врегулювання конфлікту. Можна запитати конкретніше, як можна мирно врегулювати взаємини з дикуном, варваром, який має основне завдання знищити тебе? І Москва цього завдання не приховує. І полковник в рясі на прізвище Гундєєв це каже дуже чітко. Ми прийшли знищувати зло. І під тим злом вони розуміють нас з вами, українців. Виявляється, що на їхню думку зло полягає в тому, що українці хочуть жити в своєму домі. То чому ж інша церковна гілка не дає цьому належної оцінки? Це абсолютно працює на руку Гундяєву. Це абсолютно протягує їхню тріумфальну перемогу, не дай Боже, над нами. І якщо ми добром будемо відповідати на їхнє зло. Тішуся, що згадано 400-річчя відходу у вічність святого мученика Йосафата Кунцевича. Це надзвичайно важливо. Православні 1632 року закатували Кунцевича, територія теперішньої Білорусі. Це дуже вплинуло на тодішню релігійну колосальну полеміку. І під впливом цієї трагічної події ще одна видатна постать нашої української культури, Мелетій Смотрицький з православ'я абсолютно правильно перейшов на унію. Звісно, що православні у своєму прекрасному стилі прокляли Мелетія Смотрицького. Це дуже вплинуло на психологічний стан його, і він практично сам себе замордував. Але, на превелике щастя, Мелетій Смотрицький залишив свої лінгвістичні праці. Але те, що у Римі згадали про Концевича, це дуже важливо, але разом з тим вони би мали розуміти, що якщо хтось закатовує, то відповідь на це має бути адекватна.
Інакше кажучи, ми весь час будемо лавандовою водичкою зализувати рани, замість того, щоб давати адекватну відсіч, як сильна нація і як сильна церква. Що далі, шановне панство? А далі, звісно, греко-католицькі єпископи звернулися до папи зі словами, на нашу думку, які би мали передати протест українського суспільства проти того, що папа звернувся до московської молоді з тим, аби вона наслідувала історію, велику історію великого Петра І і Єкатерини II. З якими словами звернулися наші єпископи до цього папи? Слова такі. У відвертій розмові ієрархи УГКЦ висловили біль, страждання та деякі розчарування українського народу. Прошу сказати, що означає деякі розчарування? Тобто, а що означає біль? І що означає страждання? Чому не йдеться про мужність, про героїзм, про гідність нашої нації, про її незламність, про те, що вона дає відсіч ворогу, що вона бореться за високу світову мораль, що вона бореться за нову систему безпеки, яку ніхто ніколи не може порушити. Пощо ви з позицій слабких розмовляєте зі злими? Бо вони злі. Ви вже програли. Ви вже програли таким способом, звертаючись до чоловіка, який є втіленням московської політики у Ватикані. І ви думаєте, він вас почув? Та йому смішно з вас. З вашої слабкості, з вашої безликості, ну, з вашого нікчемства. Що означає деяке розчарування? Даруйте, ні один нормальний українець не мав жодного зачарування щодо чинного папи. І взагалі, ні політика в релігії, ні політика в політиці, ні політика в бізнесі не оцінюється через слово «зачарування» і «розчарування». Це просто інтерес. Це логічний аналіз того, що люди роблять, правильно чи неправильно. Тобто розмова почалася абсолютно хибно з позиції залежного, з позиції слабкого, з позиції жертви. І я дуже тішуся, що мова так вас викриває, вашу слабкість. Шановні чоловіки у чорних рясах, ви би мали відчувати силу з тих книг, які ви читаєте з базової книги Біблії, щось ви цього не демонструєте. І розповідаєте, про що ви там розповідаєте? Про біль, страждання і деякі розчарування. Це говорить нашим воїнам про це. Ні, це мужність, це героїзм, це звитяга, це незламність. Ми тримаємо 1,5 року країну у битві з тими, які щонайменше в 4 рази більші, ніж ми. І ви мали приїхати до Риму чи до Ватикану як герої, як представники найпотужнішої нації світу. Натомість ви розповідаєте про біль, страждання і деякі розчарування. Далі. Що було сказано далі? Шевчук виступив зі спеціальною заявою, у якій наголосив, що він разом з усіма громадянами, тобто і разом зі мною, засуджує ідеологію «руського міра» та весь кримінальний спосіб бути росіянами. А далі знаєте, що нагадує? А далі знову розповідає про те, що слова Папи Римського можуть бути сприйняті як підтримка того націоналізму і імперіалізму, який сьогодні став причиною війни в Україні. Пане Шевчук, якого націоналізму? Ще раз вас запитую, я раз публічно зверталася, запитую ще раз, якого націоналізму? Верховна Рада проголосувала за те, що в Московії є рашизм і імперіалізм. Націоналізм є в Польщі, націоналізм є в Чехії, націоналізм є в Ізраїлі, націоналізм є в Америці. Якщо націоналізм би був масовий в Україні, війни би не було. У нас через те, що брак націоналізму, ми отримуємо трагедію за трагедією від покоління до покоління. Тобто ви не засвоїли уроку хибного зі своєї абсолютно хибної попередньої заяви. Далі. У розмові зі Святішим Отцем ми висловили все, що наші вірні в Україні та всьому світі доручили нам йому донести. Ви не донесли тих думок, які говорить значна частина українського суспільства. І рупором тих думок я є.
Не йдеться про те, що в Московії є націоналізм. Не йдеться про те, що ми кимось зачаровані чи розчаровані. Йдеться про те, що Ватикан провадить абсолютно промосковську політику. І якщо ви це так не називаєте, то ви мимоволі, хоч які словесні обгортки вживаєте, стаєте разом з ними на один бік. Хоч як багато ви будете розповідати про те, що заперечуєте руський мір. Далі, знов з позиції слабкого, є болючими та важко сприймаються українським народом, який у ці хвилини стікає кров'ю у боротьбі за свою гідність і незалежність. Наш народ у ці хвилини стинає голови ворогам. Наш герой, шановні церковники, у ці хвилини здійснює заповіт Тараса Григоровича Шевченка: вражою, злою кров'ю, волю укропіти. Читали заповіт Тараса Григоровича Шевченка, 1845 рік. Він дуже любив Біблію. Він знав, де треба сказати так, а де треба сказати ні. Невже ви не хочете говорити з папою з позиції українських героїв? Нагадати вам того героя, якому дуло автомата приставили мало не до чола, останні слова сказав слава Україні, пана Мацієвського. Ви не хочете це цитувати папі? А розповідати про що? Що ми стікаємо кров'ю у боротьбі за свою гідність і незалежність. Ми кладемо ворога у боротьбі за свою незалежність. І кров нехай буде його, а не наша. Далі, вірні нашої церкви, чутливі до кожного слова вашої святості, як вселенського голосу правди та справедливості. Це все, це вже поза можливим аналізом. Виявляється, те, що говорить папа, це вселенський голос правди і справедливості. Я не знаю, чи є ще десь глибина маніпуляції, лицемірства, фарисейства, підлости, як те, що говорить папа, називати вселенським голосом правди і справедливості. Ні, це голос Москви у центрі самої Європи за гроші тієї ж Москви. Ви не хочете називати це так? Складно, правда? Далі, визнаючи невідповідність власних слів і порівнянь, звернених до російської молоді, Святіший Отець пояснив. Далі йде вершина. Повертаючись з Монголії, під час розмови з журналістами, я сказав, що справжнім болем є, коли культурна спадщина якогось народу проходить дистиляцію. Опа, папа слово вивчив якесь. Проходить дистиляцію. Хтось доганяє, що це таке? Може, ви поясните мені, доктор Вінок, що мав на увазі цей чоловік? Та піддається маніпуляціям з боку певної державної влади. Якої державної влади? Називайте зло злом. Називайте добро добром. Це основні засади християнства. Кого виховаєте за невизначеним прикметником певної державної влади, внаслідок чого перетворюється на ідеологію, яка нищить і вбиває? Хто нищить і вбиває? Папо, ви можете назвати тих, які нищать і вбивають? Великою трагедією є те, коли така ідеологія вривається в церкву і підміняє собою Христове Євангеліє. Це, власне, те, що зробив папа. Своєю брехнею підмінив Христове Євангеліє. Крім того, шановне панство, що ви зрозуміли із цієї цитати папи? Дуже складно це зрозуміти, це вата слів. Тобто це для того, щоб сховати свою прихильність до основного зла світу, яким є, без сумніву, Москва. Далі, завершую цитату папи. Тобто папа не попросив пробачення в українського народу перед єпископами Української Греко-католицької церкви за те, що він закликав московську молодь іти шляхом Єкатерини II Петра I. Інакше кажучи, він закликав нас вбивати. Бо саме це робив Петро І і Екатерина II. Ні, він зайшов ще в глибшу ідеологічну кризу. І ось я ставлю крапочку в тій його ідеологічній кризі. І наприкінці розмови я залишив їм послання. Послання, яке завжди повторюю, взяти на себе відповідальність за свою спадщину. Я це говорю всюди. Таким було моє послання. Яке послання? Яка спадщина? До чого тут відповідальність? Запитання, а пощо було зустрічатися з московською католицькою молоддю, яку
якої є, до прикладу, 200 тисяч, а в Україні є, до прикладу, 5 мільйонів греко-католиків, і ще й католиків можна назбирати. То чому папа не приїхав чи не вийшов на Zoom із українською молоддю? Невже з цього не очевидно, на чию руку він грає? Чому очільник Української греко-католицької церкви не запитав про це папу? Чому ти не приїдеш до нашої молоді? Свого часу папа Павло Йоанн ІІ приїхав на зустріч з молоддю, приїхав і до Львова, приїхав до Києва, наживо поспілкувався з молодими людьми. І знаєте, який їм дав посил, на відміну від папи Франциска? Той говорить про якусь відповідальність, тобто відповідальність продовжувати справу Петра і Катерини ІІ. А тодішній папа говорив про інше. Він озвучив ту заповідь, яку ми не прочитаємо в церковній літературі. А може церковники не зацікавлені в тому, щоб вона там була? А ця заповідь 11-та. І звучить вона прекрасно. І звучить вона дуже актуально з огляду на те, яку ми ведемо зараз боротьбу. Не бійтеся. Ви чуєте це від сьогоднішніх церковників? Не бійтеся, будьте мужніми, борітеся, поборете. Та читайте нашу українську Біблію. Це Кобзар Тараса Григоровича Шевченка. Складно взятися за Тараса Григоровича? Шановне панство, мабуть, я далі вже і цього аналізувати не буду, тому що назву це одним реченням. Це була поїздка поразки. І іншого, напевно, не було. Бо немає сміливців серед цієї пастви, яка ставила би на місце у Ватикані людину, яка насправді зробила Ватикан рівним Москві. Наголошу на іншому. Наголошу на тому, що полковник Федеральної служби безпеки Московії Гундяєв, його називають патріархом РПЦ Кирилом, а є таке українське прислів'я, як ти не Кирило, то не пхай своє рило, так? Сказав, сьогодні перед Росією стоїть найголовніше завдання. Яке? Що каже московський церковник? Бо що каже папа і що кажуть наші попи, я вже вам процитувала. Найголовніше завдання – вийти переможницею з цієї боротьби. Чуєте? Перемогти у цій боротьбі з українцями, яка зараз проти нас розв'язана силами зла. Ми – це сили зла. Сьогодні потрібна мобілізація всіх – війська, політичних сил і, звичайно, церква. Церква має бути мобілізована. Насамперед для того, щоб творити молитву за нашу владу, воїнство, але також для того, щоб бути там, на передньому краї. Ось які дві моделі. Там закликають до перемоги, там мобілізують всі сили на боротьбу, а з цього боку нас закликають добром відповідати на зло і не називати речі своїми іменами. То скажіть, будь ласка, на чийому боці стоїть церква? Хоч скільки ватяних слів вона буде говорити? І останній цвяшок у цю мою бесіду. Цієї неділі я разом зі своєю внуцею пішла до церкви. Це був праздник. Я цього не знала, змістився календар. Побачила багато священників. Вправили в моїй церкві, так, в моїй рідній церкві, вправив якийсь чужий священник. І який був посил цього священника до нації, яка бореться за свою незалежність надгероїчно і демонструє чудо подвигів, визволивши і Київщину, і Харківщину, і Чернігівщину. Знаєте, який був посил? Посил був дуже дивний. Співчувайте Богові. Чого ж ви співчуваєте тільки один одному? Що ж це ви тільки про перемогу говорите? Ви поспівчуваєте Богові. Яка була моя реакція на таку промову священника? Я вийшла з церкви на знак протесту. Отже, шановне панство, закликаю вас мати гаряче серце своєю вірою, бо віруємо ми не священникові в церкві і не ченцеві годованому, як казав Тарас Григорович Шевченко, який стоїть на чолі церкви. Віримо у найвищу силу. І цією вірою ми, звісно, будемо спасені. І я в цьому не сумніваюся, що ми, звісно, що переможемо. Але для того, щоб перемогти якомога швидше, треба бути правдивими межово. Війна – це такий період, який потребує дуже жорсткого лексичного означення, а не завивання своїх хитрих думок у позлітки слів. Ось така історія у серіалі «Папа 3, 4, 5» і зустрічі з українськими греко-католицькими священниками. Я щиро бажаю моїй церкві, бо я належу до цієї церкви, повертатися
своїми ідеями і переконаннями, власне, у ці роки, коли вона існувала в підпіллі. Тоді вона тримала поставу і стояла на сторожі нашої ідентичності. І тоді вона була церквою національною і, що найважливіше, націоналістичною. Може, цього сьогодні так найбільше бояться. Слава нації! Переможемо, бо можемо.